цьому відео буде про те, як формується перфекціонізм, залежності і як ми відтворюємо сімейні сценарії. По назві відео ви вже могли зрозуміти, що будемо говорити про типи прив'язаності на прикладі Чендлера та Моніки і про те, як пов'язаний гумор зі страхом близькості. А ще покажу вам цікавий вирізаний фрагмент, який не увійшов в серіал. І взагалі тут буде багато різних вирізок та спостережень. Привіт! Я Діна Веселкова, психологиня та системна сімейна терапевтка. На тему цього відео мене наштовхнула моя спонсорка, яка подарувала мені цю чудову книгу. Взагалі я не знімаю відео по заявкам, але це такий собі лайфхак, як запропонувати тему. І це Меттью Перрі, і, до речі, поговоримо, чому він не грав насправді Чендлера. Принагідно хочу подякувати всім спонсорам за підтримку, і якщо ви хочете приєднатись до числа цих прекрасних людей, то я створила окремо базу, фундамент, основу. Це новий сервіс, де ви можете підписатись, і ваші донати будуть приходити мені одразу на ФОП. Це дуже зручно. Спонсори отримують від мене бонуси, різні на кожному рівні. І в кінці відео ще розкажу про цікаву пропозицію. Отже, починаємо говорити про найміцнішу пару цього серіалу. Не про них, а про Моніку та Чендлера. Заварюйте собі каву, чай або що ви любите, головне – смачну. І починаємо. Починаємо з того, з чого ж починались стосунки Моніки та Чендлера. Того, що вона відрізала йому палець. Це правило здорових стосунків номер один. Насправді, це трошечки забігаючи наперед, коли вони тільки познайомились, то Чендлер сподобався Моніці, а вона йому не дуже. І мало того, він ще й знецінив та відштовхнув її. Рос. А це Моніка. Я менша сестра Роса. Добре. Чи позаочі назвав її товстою, що вона почула. І через рік, щоб помститись йому, вона схудла на 30 кіло і відрізала палець. Це не щоб помститись, це була випадковість, але як є. Це вже ті моменти, які показують їх типи прив'язаності. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, який тип прив'язаності у Моніки і який у Чендлера. А я більш детально це питання буду розкривати згодом. Далі Чендлер стає її сусідом і у них зав'язується дружба. Хоча оці натяки також можуть багато про що говорити. Якщо вже до цього дійде, я можу бути твоїм хлопцем. Здоров. Ходімо, кралю, прогуляємось. Знаєш, були б ми парою, могли б грати у цю гру голі. Ну, припини. А от їх стосунки, почались на весіллі Роса, брата Моніки. Це я вставляю зараз такі невеличкі коментарі для тих, хто серіал не дивився. Так буває. Або дивився дуже-дуже давно і мало пам'ятає сюжет. Пізніше ви зрозумієте, чому саме там вони зав'язались, але це буде в другому відео. Так, це буде два відео, щоб таймінг не був більше 2 годин. Бо я так собі захопилась і нарешті могла говорити, що передивляюсь 100 разів друзів, бо мені це... Я дивлюсь його для роботи. У другому ми будемо детально досліджувати саме їх стосунки і відповідати на питання, чи може змінитись тип прив'язаності. Але для початку нам треба розібратись, які в них типи прив'язаності, і хто взагалі ці люди, і що їх сформувало. І першою буде Моніка. Щоб зрозуміти, що вплинуло на її особистість, пропоную намалювати генограму. Це схематичне зображення сімейної системи. Я таке малюю для кожних своїх клієнтів. Якщо дуже коротко. Кружечки – це жінки. Квадратики – чоловіки, квадратна дужка – це стосунки. Ми вказуємо ім'я, вік і інколи ще, наприклад, чим людина займається. В цьому випадку ми будемо досліджувати способи комунікації в сім'ї і як передаються різні паттерни. Отже, Моніка – друга дитина в сім'ї. Вона народилась після Роса, який був медичним дивом. Бо Джеку, тату, і Джуді, мамі, ставили безпліддя. Можете глянути на їх вік, тобто через рік з'являється ще одна дитина. І їй дуже непросто конкурувати з таким унікальним братом. В подальшому Рос намагається дуже активно відповідати очікуванням батьків. І бути для них таким дійсно дивом. Стає доктором, заводить сім'ю, дитину, викладає в університеті, заводить обізяну і водить її в театр. Одружується багато разів. Це вже скоріше спосіб не відповідати очікуванням батьків. Так, так, Моніка схудла і це прекрасно. Але нас більше цікавить нова дівчина Роса. Моніка весь час виборює любов батьків і намагається довести їм і собі, що вона не гірша. Коли Рос каже тост, усі плачуть, обнімають його, а потім підходять до мене і кажуть: «Боже, твій брат». А цього року всі казатимуть: «Боже, ти». Я думаю, ви пам'ятаєте, як Моніка все намагається робити ідеально.
Це її така копінг-стратегія, перфекціонізм, така частка велика, яка стає захистом від постійної критики мами. Що в тебе з волоссям? А що? Що змінилося? Нічого. То он воно що? Буквально постійної. Пора тобі, мабуть, користуватися нічним кремом. Критика це може бути і пряма, і така завуальована, в формі непроханих порад або знецінення. Рос, можеш прийти допомогти мені зі спагетті? О, будуть спагетті, це легко. Від такого ставлення логічно формується переконання: я не окей, я недостатньо хороша, і мені треба досягти тої ідеальності, робити все по правилам, щоб досягти маминої любові. Почекайте, за правилами нам має бути весело. Моніка намагається бути найкращою. Слухайте всі, не вгадаєте. Я вмовила Карла влаштувати нам тест наступного тижня. В усьому. Виходить, якби була відзнака за найкращий поганий масаж, то кому б її присудили? Тільки тобі. Звідси і її жага до змагань, важливості бути першою, правою, перемагати завжди у всьому, як спосіб компенсації такого ставлення мами. І оце наостанок. Але якщо ми виграємо, ваша квартира буде наша. Порука! Вона таким чином для себе хоче досягти такого гарного ставлення мами, її любові, переконати її в тому, що вона також гідна, як і Рос, щоб її любили і приймали. Але досягаючи чогось, вона цього не досягає. На жаль, це так не працює. Чому ти найняла мене? Річард не замовкав про їжу на його вечірці. Потім я почула, що на тому лесбійському весіллі годували дуже смачно і припустила, що там ти не спала ні з ким. Отож, якась правда в цьому є. О, Боже! Ти чула? Вона найняла мене, бо думає, що я чогось варта. Бо це спосіб мислення мами і її спосіб обходитись із собою і з іншими. Вона також перфекціоністка і її також регулярно критикувала її мама. Я б від неї чула, чого ти купила цей сорт шинки? Або ти мало грошей витратила на квіти? А якби я витратила більше, вона б сказала, навіщо ти викидаєш гроші? Бабусі б це не сподобалося. Нана, це не її ім'я, це як українською ненька, насправді її звуть так. Алтея! І вона так само ставилась до обох своїх доньок. Щоб ми не вибрали, вона б усе одно нам сказала, що не те. Це правда. Таке ставлення в цій сімейній системі тільки до дівчат. Кажуть, батьків не обирають. Але якби моя воля, я б хотіла мати таких, як у тебе. І що ще цікаво, сама Джуді не усвідомлює, що ставиться до своєї доньки так само, як ставились до неї. Знаєш, як це – вирости поряд з людиною, яка критикує кожне сказане тобою слово. І саме так передаються сімейні сценарії. Неусвідомлено, ми просто живемо своє життя і повторюємо те, що бачили в своїй сімейній системі раніше. Бо коли ми маленькі, ми як губки всмоктуємо без критичного осмислення просто те, що бачимо навколо себе. Поведінку, правила, переконання, навіть якщо напряму нас ніхто цьому не вчить. Зверніть увагу, як в цьому кадрі однаково сидять мама та Моніка, Рос і тато, як вони переймають їх звички. І не тільки в цьому кадрі, взагалі, Моніка часто помічає, наскільки схожа з мамою. Фотоапарат – галочка, подорожні чеки – галочка. А кому ти кажеш галочка? Собі, щоб нічого не забути. Мама так робить. Я й не замислювалася, що це якось дивно. Більше того, Моніка перейняла багато і у бабусі, у якої також було ідеально чисто, але була така сама кімната з хламом, як і у Моніки. Саме ось так і передаються сімейні сценарії із покоління в покоління. Поки ти їх не усвідомиш, не побачиш, що відбувається, і не приймеш рішення щось змінювати в тому на своєму рівні. Ще є трохи інформації про дідуся Моніки. Він брав участь в Другій світовій війні. Бо її батько, твій дід, хотів, щоб вона помандрувала по Європі, як колись він. Та тільки він мандрував державним коштом, бо заодно бомбив поїзди з німецькими військами. Тобто, скоріше за все, якийсь час бабуся Моніки виховувала доньок сама. Тобто, їй треба було взяти на себе цю всю відповідальність, багато контролювати. І, можливо, навіть могла сформуватись ідея, яка передавалась далі, що треба покладатись тільки на себе. Під час таких серйозних глобальних криз у сім'ї можуть формуватись сімейні міфи. Наприклад, може сформуватись міф «ми – дружна сім'я», якщо для виживання їм треба було об'єднатись і діяти разом. А
цей міф може регулюватись негласними правилами «не висловлюй своїх негативних емоцій». В такій сім'ї не може бути відкритих конфліктів, злості, образ, тривоги. Всі ці почуття ховаються десь далеко в шафу або в спеціальну комору. Бо треба відчувати тільки любов, вдячність і позитивний позитив, щоб всі тримались разом. Ну, бо ми ж дружна сім'я. Це ми можемо побачити з реакції Джуді, коли Моніка для себе так дуже обережно перевіряє і питає, чи не варто було б мамі сказати бабусі, що їй неприємна критика. Думаєш, було б краще, якби ти їй сказала правду? Ні. Думаю, деякі речі мають лишатися несказаними. Моніка не може напряму говорити про свої почуття, якщо вони стосуються вразливості, що їй треба любов, що їй боляче від критики, бо це є небезпечним для неї. Бо якщо ти будеш розкриватись, то можна туди отримати критику, що вже доволі є звичним для неї. Тому вона використовує злість як захист. Тобто, якщо їй болісно, сумно, то, скоріше, вона буде контактувати з іншими через злість. Кричати голосно, ну, ви це могли багато разів бачити. Але навіть такий спосіб з мамою неможливий. Вона може шушукати з Росом, закочувати очі, але пряма конфронтація неможлива, тому що це тоді розірве зв'язок між ними. Який-не-який, але все одно він є. І вона не хоче цим ризикувати. Не тільки з мамою, з іншими людьми їй також буває непросто себе відстоювати. Просто не можу. Ти ж знаєш, що конфронтація – це не для мене. Тому зі своїм болем, страхом, розочаруванням, тривогою Моніка справляється за допомогою їжі та за допомогою надконтролю. Починаючи з 11 категорій рушників, закінчуючи пилососом для пилососу. Ти чого? Я, звичайно, прибираю, коли так нервуюся. І друзі добре знають її способи справлятися. От, наприклад, тут вона програла і тягнеться за печивом. Притому Моніка накопичує всі ці емоції, а потім вибухає злостю. Усе, обід закінчено. Що? Що? Зверніть увагу на наступний кадр. На роботі у Моніки навіть стоїть банка, за допомогою якої вона намагається контролювати свій гнів. Я не кричала. Я не репетую на підлеглих. Моніці складно бути асертивною. Вона або зривається на агресію і кричить, або поступається своїми інтересами і не відстоює їх. Танечко, оплати. Фінансами завідував Джек. Це вона не могла взяти гроші за вже виконану роботу. До речі, про роботу. Ще одна важлива деталь в її портреті, що професію вона обирає, коли перша людина в житті відмічає її сильні сторони та хвалить. І як вам макарони з сиром? Дуже смачно. На шеф-кухаря учись. Окей, добре. І так, це був Чендлер. І тут ще додаткова умова, що все-таки тоді він їй сподобався і вона закохалась. Є 4 основні прагнення людини. Мати і близькість, і свій особистий простір, а на іншій шкалі з одного боку сталість, порядок, контроль, на іншій – зміни, спонтанність, вміння ризикувати. Як ви вже зрозуміли, на цій шкалі Моніка знаходиться ось в цій точці. Як би вона не хотіла думати про себе інакше. Я відповідальна, я організована, але можу бути і з джмеликом. Ні. Вони сюди не пасують, не підходять, і взагалі вони жлобські. У цьому будинку живуть ляльки без фантазії. Моніка любить впорядкованість і контролювати всі процеси. Нагадую вам, маркер на вечірках треба закривати. Моніко, чого ти така зануда? Зануда? Ти стаєш дедалі більше схожа на свою матір. Вибачай. Вона контролює не тільки все, що стосується неї, а ще й те, що стосується інших людей. Особливо це помітно в їх стосунках з Росом, бо в їх сімейній системі доволі розмиті кордони внутрішні. Як мама впливає і контролює Моніку, так і Моніка контролює і впливає на брата. Я його сестра, ясно? І я його люблю. Я не хочу, щоб він страждав. По-твоєму, це не дає мені права контролювати його життя? Рос! Моніку дуже приваблюють люди на іншій стороні шкали. Вона хоче долучитись до них, доторкнутись, отримати новий спільний досвід. Про Чендлера будемо говорити пізніше, але зараз ось класний приклад. Насправді я не з тих, хто весь час поправляє подушки і оплачує рахунки одразу, як вони прийдуть. Коли я з нею, я значніша. Це вона розказує про злодюжку, яка вкрала в неї кредитну картку, а Моніка вирішила з нею подружитись і жити разом життя. І ось як вона її виправдовує. Вона злодюга. Знаєте, після того, як побудеш з нею 10 хвилин, про все забуваєш. Вона надзвичайна особистість, наділена дивовижним духом. Це може говорити про її стиль прив'язаності.
Запам'ятайте цей момент. Повертаємось до другої шкали. Всі люди прагнуть і близькості контакту, і мати автономію, незалежність і дистанцію. Тут Моніка ближче до близькості. І тоді її точка на цій системі координат виглядає ось так. Переходимо до того, як же це прагнення проявляється і яка Моніка в стосунках. Як Моніка виправдовує злодюжку, так само і в своїх чоловіках вона бачить тільки найкраще. А якщо цих позитивних якостей нема, чи вона їх не знає, то можна і нафантазувати. Він адвокат, який після роботи ліпить скульптури і вміє танцювати. Ну і так, виправдовує вона їх так само. Ти коли-небудь бачила його не п'яного? Просто ми переважно ходимо по таких місцях, де п'ють. Хіба можна піти в дегустаційний зал і не пити? Чи в клуб, чи в зоопарк? Вона настільки хоче тої близькості, любові, визнання, що може навіть закрити очі чи пропустити червоні прапорці та сліпо довіряє. Відколи вона мене покинула, я неспроможний. Сексуально. Моніка дуже хоче бути хорошою, тому самовіддана, вкладається в стосунки в інших людей, рятує їх. Я завжди придумував причину, наприклад, я не п'ю сам, чи сьогодні ж свято прапора. То що ти скажеш зараз? Мабуть, я скажу, я спробую кинути. І вона дуже хоче такого ж ставлення до себе у відповідь. Тобто я зараз роблю і очікую, що так само будуть робити і для мене. Але мало того, що я вам готую обід на День подяки, кожне з вас хоче інакшої картоплі. А хоч би хто спитав, якої я хочу картоплі. Вона хоче бути значущою для всіх. Їй дуже важливо, що у неї всі збираються, що вона готує для всіх. Для того ти і стала шеф-кухарем, щоб людям подобатись. Ти хочеш поговорити про те, як подобатись людям, Веселун? У неї навіть є ось така спеціальна банка, де завжди є печиво, бо вона найтурботливіша, найкраща господиня. Най-най-най. Але це хоч для друзів. А як вам пекти печиво для купи незнайомих людей? Моніка може. А що тут таке? На солодощі чекаємо. Вона хоче заслужити любов і довести собі та іншим, що вона гідна, що з нею все в порядку. Бо пам'ятаєте, у неї ж сформовано оце переконання про себе, що я не окей, я недостатньо хороша. Наші переконання працюють як окуляри. Тобто ми бачимо і фокусуємось тільки на тому, у що віримо. Саме тому Моніка і звертає увагу на тих чоловіків, яким треба або щось доводити, або їх рятувати та пожаліти. Ти знаєш, де я працюю. Хіба? У кінотеатрі? Ти ж весь час туди ходила. Досі живеш з батьками? Так, але приходити можу коли завгодно. І ніхто про це найкраще не скаже, ніж сама Моніка. Невже в мені світиться якийсь маячок, на який кидаються тільки собаки і чоловіки з емоційними проблемами? Тобто вона усвідомлює цю проблему і навіть намагається шукати якісь варіанти. Ну і як це інколи буває, потрапляє на не дуже якісну інформацію. Бережи свій вітер. Це про жінок, які повинні бути рішучі. Це наче читати про всіх тих мужиків, що в мене були. В тій книжці було, що чоловіки крадуть вітер і п'ють з резервуара їх внутрішньої енергії. Ну, як завжди, Моніка підходить до всіх справ дуже серйозно, дає прочитати Рейчел, і потім вони всі колегіально обговорюють цю книгу і впроваджують ці ідеї в своє життя. Чи ви коли-небудь дозволяли легконосам забирати ваш вітер? Це була вигадана книга, а у другому відео я покажу вам такі класні знахідки, реальні книги, які читають Моніка та Чендлер. І що це може означати і про їх типи прив'язаності, і про їх стосунки. Це ми зараз з вами такі розумні з нашими всякими цими інтернетами, а тоді людям, щоб якось допомогти собі, треба було читати ось це. Піду я, мабуть, почитаю «Космополітен», може знайду якусь пораду. Повернемось до тих окулярів. Все-таки інколи ми їх знімаємо, роздивляємось і можемо помічати і інших хлопців. Але при тому, коли їй трапляється хороший хлопець, який навіть хоче купити для неї ресторан, то він її не збуджує. Який мене обожнює, в якого нема жодної вади, і що? Нічого. Так часто буває у людей з ненадійними типами прив'язаності, а саме з тривожним, бо вони сприймають людей з надійним типом прив'язаності як скучних. Це щось таке незвичне, незрозуміле, де не треба наздоганяти, де не треба доводити, що я все-таки найкраща для тебе, полюби мене. Людина вже добре ставиться до тебе. І це дивно. І, звісно, вона не може прийняти, що вона гідна подарунків просто так. Як я можу прийняти такий подарунок? У сьомому класі я не прийняла навіть кулон від закоханого в мене стю. Так, по моїм коментарям ви вже зрозуміли, що я припускаю, що у Моніки тривожний тип прив'язаності.
Найдовші її стосунки були з другом батька, який виконує для неї ту батьківську роль, дає їй багато підтримки, турботи, піклується про неї. І саме в стосунках з ним вона наважується вийти на конфронтацію зі своїми батьками і відстояти себе. Так, Роман. До твого відома я закохана по вуха. Її тривожний тип прив'язаності так найбільше активується саме в цінних для неї стосунках. Вона хоче ще більше наближуватись і ревнує, коли Річард проводить більше часу не з нею, а з хлопцями. Чого це мене так дратує? Я ж не така, як ті дівчата, що наказують своїм хлопцям бути з ними по 24 години на добу. Хоч в серіалі не так багато показано прикладів, де вона переживає про втрату стосунків, про ту дистанцію, яка формується. Але ми вже з вами раніше, коли говорили про те, що її формувало в дитинстві, і яка вона в стосунках, виділили багато критеріїв, щоб припускати, що це дійсно тривожний тип прив'язаності. До речі, не тільки дитинство та стосунки з батьками впливають на тип прив'язаності, бо є ще особливості нервової системи, а ми вже почули і знаємо, що Моніка доволі тривожна, а також впливають ще й подальші стосунки з однолітками, з партнерами. Все це є досвід, який формує тип прив'язаності. Мені навіть у таборі схуднення відмовили. Голодні хлопці такі безжальні. Якщо ти часто відчував відторгнення, то зрозуміло, що ти будеш боятись відмови, будеш боятись втратити стосунки і захочеш в цих стосунках, які ти вже знайшов, отримати максимально повне визнання, щоб цей свій весь попередній негативний досвід переписати. До речі, щодо того визнання і своєї значущості. Річард не може дати Моніці бачення того майбутнього. А вона дуже хоче дітей та сім'ю. Ти не бачиш у нашому майбутньому дітей? Не хочу бути 70-річним, коли наші діти підуть у коледж, і в нас нарешті з'явиться власне життя. Окрім того, що це для Моніки цінність, це ще й для неї про таку безпеку. Наче таким чином партнер говорить: я обираю тебе, ти найкраща в світі для мене, я хочу з тобою дітей. Це наче такий пошук гарантії, що все, мене обрали, я достатньо хороша, і я ніколи більше не відчую того відторгнення, знецінення, і мене більше ніколи не покинуть. Але в реальному житті їх ніхто дати не може, і ніякі діти, одруження це не гарантують, але це про оце відчуття і ставлення. Про те, як ця тема одруження та дітей розвивалась в стосунках з Чендлером, ми поговоримо в другому відео, а зараз переходимо до того, а що ж сформувало його. І почнемо також з його генограми. Його батьки – Нора, письменниця еротичних романів, і Чарльз, який стає трансжінкою Хеленою та йде з сім'ї з Дворецьким. Про бабусів, дідусів нічого не відомо, окрім цього. Дідусь у мене був швед, а бабуся була малесеньким кроленятком. Що кролячого є у Чендлера, будемо говорити вже у другому відео. А про що будемо говорити зараз, це про те, що у Чендлера, як і у Моніки, всередині сімейної системи дуже розмиті кордони. Тато він вищіпує брови, мама зі своєю відвертістю і нетактовністю також порушує його кордони. А що головне, в цій системі також є знецінення та зневага. Уявіть собі, розлучатись на свято в день подяки, ще й за столом обговорювати всі деталі і виясняти стосунки при дитині. Саме цей епізод був дуже травматичним для Чендлера. Чендлере, дорогенький, ми з твоїм батьком розлучаємось, та ми все одно тебе любимо. Просто тепер він спатиме зі служником, а не зі мною. Після цього Чендлер ненавидить це свято, починає в 9 років курити і... Після розлучення батьків я почав захищатися своїм почуттям гумору. Судячи за все, він дійсно гостро і дуже тяжко переживав розлучення. Про це ви можете дізнатись з оцього шматочку. Знаєте, як мої батьки розлучилися, то послали мене до психіатра, і той мені сказав, що всі діти мають тенденцію звинувачувати себе. Для уточнення, розлучення не завжди таке травматичне для дітей. Дуже важливо, як саме це відбувається. А з цих відрізків, що ми бачимо, батьки дуже неекологічно розлучались, ігнорували сина і втягували його в конфлікт. Знаєте, що це мені нагадує? Розлучення моїх батьків. Сподіваюся, Рос не стане викрадати мене зі школи. А ще дуже яскравий момент, коли Рос і Рейчел розходяться. Це нагадує йому розлучення батьків. Він починає знову курити. І ось так реагує на сварку, намагається їх хоч якось відволікти. Скоріш за все, він і дитиною намагався розрадити, відволікти, бути смішним. І про це будемо говорити далі. Але спочатку поговоримо про те, як саме порушувались кордони Чендлера.
Ну, наприклад, те, що його як річ брали і викрадали зі школи. А окрім фізичних кордонів, є ще й психологічні. І мама порушувала їх тим, що посвящала його в такі подробиці, які дитині знати не варто. Ну, наприклад, з ким спить тато чи з ким спить вона. Це трохи незручно, була близька з одним чоловіком. Чого ж це їй незручно? Це через мою любов до курки кунг-фу. Забагато інформації. І нагадую, вона писала еротичні романи і доволі відверто говорила з сином про секс. Я казкова мати. Це я купила йому його перші в житті презервативи. А він потім згорів від сорому. Я так собі думаю, що, можливо, вона йому засунула ті презервативи в карман, якось з ним прокомунікувала так собі про секс, і це не дуже схоже на гарне сексуальне виховання, судячи з реакції Чендлера на все, що вона говорить. Ну і також з того, як це вплинуло на його сексуальне життя. Коли ти в ліжку з жінкою, так? Коли ти робиш з нею ті дурниці, то в голові виникають різні картинки, і раптом у голові вигулькує мама. Трошечки заважає, правда? Мама займалась своїм особистим життям, приділяла чоловікам увагу своїм книгам, а на сина підзабивала. І тому між ними немає справжнього контакту. Розказую сон. Наче я знову в школі, до мене доходить, що я голий. Дивлюся вниз і бачу, що там телефон. Там. І раптом телефон починає дзвонити. І виявляється, що дзвонить мати. А це дуже-дуже дивно. Бо вона ніколи мені не дзвонить. Що тут говорити, якщо те, що вона приїде в гості, він дізнається з телевізору. Завтра я вирушаю в Нью-Йорк, який я ненавиджу. Але я мушу провідати свого сина, якого я люблю. Цікавий спосіб про це сказати. Більшість матерів подзвонили б по телефону. Батько в порушенні кордонів також не відставав. Він приходив на усі мої змагання з плавання, щоразу вдягнений новою голівудською зіркою. Коли тобі 14, це і так тяжко. Підлітком я танцював крайнім ліворуч. Я прям бачу, як Чендлер в підлітковому віці каже: «Тато, так хочу танцювати в тебе там на підтанцьовці. Візьми мене, будь ласка». Мабуть, це було так, що тато сказав: «Ти тепер танцюєш отут». Окрім порушення кордонів, холодності, відстороненості матері, на нього ще й вплинуло те, що тато пішов не тільки від дружини, але й від сина. Бо з розповіді Чендлера ми розуміємо, що він, точніше вже вона, приходила на всі змагання його, але для того, щоб змінити наряди та покрасуватись капелюшками. Я його вважаю, не знаю. Вони такі близькі. Я кілька років його не бачив. З батьком в нього також справжнього контакту не було. І, можливо, він ту свою покинутість та самотність відчував з самого народження. Чому я роблю такі голосні припущення? Це тому, що коли діти проживають депривацію, тобто їх емоційні потреби не задовільняються, вони не вибудовують контакт зі значущим дорослим, то вони можуть починати вибудовувати контакт з іншими об'єктами. Я пригадую, як дехто приїхав у коледж зі своєю дитячою ковдрочкою. То не ковдрочка була, то був гобелен. Щось я не бачив його на стіні. Є документальний фільм засновника теорії прив'язаності Джона Болбі, де маленького хлопчика Джона залишили в дитячому будинку на 9 днів. І він заспокоював себе саме за допомогою ковдри. В подальшому таким об'єктом для Чендлера стають цигарки. Замість того, щоб вибудовувати зв'язок з реальними живими людьми, він вибудовує зв'язок і заспокоюється за допомогою них. І це все те, що дуже схоже і перегукується з історією самого Меттью Перрі. Він так само відчував покинутість батьку. Ну от, дітки, ви вже вечеряли? Так, якщо що, це був батько Меттью Перрі. Він також грає в «Друзях» в 4-му сезоні. А ще вони разом грають в іншому моєму улюбленому серіалі «Клініці». Коли я з ним, я не Вадимка. Бачиш, прощає. Батько – актор. Мати в Меттью Перрі була також впізнавана людина. Він розповідає історії, коли вони пішли в театр і на неї всі звертали увагу, а вона при тому не звертала увагу на малого Меттью. І це все формує у нього бажання також стати актором, значущою людиною, щоб на нього також звертали увагу і тим самим компенсувати недостачу любові і довести, що він також чогось вартий. Схожість Меттью Перрі і Чендлера дуже кидається в очі. Коли я читала цю книгу, то знайшла багато паралелей. Ну, по-перше, це слова самого Меттью, що коли він читав сценарій «Друзів», то йому здалося, що ніби за ним хтось стежив. Викрадаючи його жарти, копіюючи манери, Меттью не грав Чендлера, він був ним. І багато привніс в персонажа саме від себе. Наприклад, те, що Чендлеру буде незручно з жінками, і він не буде вміти з ними вибудовувати стосунки. Бо тому, що це була історія Меттью. Це Жасмін Блід.
Це зовсім інша цівка. Я вас обох люблю. Тільки по-різному. А як можна не бути закоханим у Ясмін Блік? В реальному житті Меттью Перрі зустрічався з Ясмін Блік з рятувальників Малібу. І ще деским. Це тобі за четвертий клас. Ти про що? Це саме Меттью Перрі затягнув Джулію Робертс у зйомки в цій серії. Потім вони десь ще рік були в стосунках. А розстався він з нею, бо вважав, що вона занадто гарна для нього і кине його перша. На когось схоже, правда? Коли батько покинув матір, то вона тяжко переживала цей період, і Меттью намагався її розрадити, розвеселити. Навіть коли він втратив фалангу пальця в садочку, не мама його заспокоювала, а він заспокоював і смішив маму, коли та плакала. Це може означати, що мама сама не вміла справлятися зі своїми емоціями, контейнувати їх і не змогла навчити цьому свого сина. Бо як ти навчиш тому, що ти сам не вмієш? Я оце вам зараз розповідаю, і в мене такий флешбек в дитинство. Бабуся мені каже, що ти маленька була така смішна, весела. От я сижу плачу, а ти підходиш і починаєш мене там розважати, щось розповідати. І я вже сміюсь, як можна поруч з такою дитиною сумувати та плакати. Це, звісно, не означає, що якщо дитина радісна, жартує, сміється, танцює і змінює стан батьків, то це обов'язково понесе негативні наслідки. Але якщо це її постійна роль і тільки це вона робить для своєї сім'ї, для своєї системи, то тоді вже варто звернути на це увагу. Чендлер курив з 9 років, а Меттью підсадили на фенобарбітал, коли він ще був немовлям. Він каже про це так. Я був гучним і діставучим, а відповіддю на все це була пігулка. Крім фізіологічної залежності, у Меттью ще й формується з самого дитинства зв'язок. Будь-який біль, негативні емоції можна заглушити речовинами. З 14 років він почав пити, бо в такі моменти почував себе дотепним, класним, на якого всі звертають увагу. Він називав цей стан бути супергероєм. Що цікаво, їх гра в дитинстві з татом називалась «Бетмен» – це він, і «Супергерой» – це його тато. Тобто, наче це така можливість наблизитись до ідеального образу батька. А перед смертю в своєму інстаграмі він викладав ось такі пости. Меттью Перрі все життя боровся зі своєю залежністю і допомагав іншим людям. І він дуже хотів, щоб його саме так і запам'ятали. І це відео – це ще й така дань пам'яті йому. Меттью Перрі зіграв мого, мабуть, найулюбленішого персонажа іншим людям. І взагалі серіал «Друзі» для мене є дуже важливим, тому що він підтримував та веселив мене у найтемніші часи життя. Я відчувала себе наче в колі близьких людей. Повернемось до Чендлера і його залежності. Досить мені буде в поїздці однієї людини, і я сказала, що більше, ніж досить. Чендлер також боровся з нею різними методами. Ви сильна, впевнена в собі жінка, яка не хоче курити. Він то кидає, то знову починає. І це зазвичай якісь тригерні моменти для нього. Раніше я вам вже показувала реакцію його на розлучення Роса і Рейчел. А вдруге він починає курити, коли заспокоює себе в Талсі, де він має бути сам, працювати там, і знову відчуває себе самотньо. Ти курив? Так. Один раз. Двічі. Пачку. Дві пачки. Блок. Три здоровенні блоки за два дні. Виходить, що це по 18 цигарок на годину. Безперервне куріння. Можливо, навіть одночасно по декілька штук. Ви уявляєте, що з ним відбувалось в той момент? Торкнулись болючої теми, а тепер по класиці Чендлера йдемо відшучуватись. А точніше говорити про різні функції гумору. Наприклад, як один зі способів справлятися з болем. Я Чендлер, і я жартую, коли мені не затишно. Гумор – це насправді класний дорослий захисний механізм. Але якщо ти тільки ним постійно контактуєш зі світом, то це може і заважати. Знаєте, що можна зробити? Кинути їх у шреддер і заявити, що ви їх не бачили. Дотепник вибінг. Що треба робити, щоб тебе тут сприймали серйозно? А ще гумор може зіграти і злий жарт. Hey, look at that. Federal law prohibits any joking regarding aircraft hijacking or bombing. You don't have to worry about me, ma'am. I take my bombs very seriously. Sir, you want to come with us? Це вирізаний епізод про бомбу, тому що він мав виходити після подій 11 вересня. Замість нього вставили, як вони змагаються з іншою парою, яка також летить у відпустку після весілля у медовий місяць. Чендлер також віджартовується і під час конфліктів.
Наприклад, ось момент, де в нього крадуть кепку і намагаються вигнати з улюбленого місця. Що це було? Для сміху взяв у тебе кепку. Так, це смішно. А давайте так. Ви погукайте диван, а тоді ми погукаємо диван. І побачимо, до кого він піде. Чендлер зі своєю спонтанністю, гумором знаходиться ось тут, на школі. На школі. Чендлер на школі, виходь. Що я там говорила про те, що гумор – це дорослий захисний механізм? Оцей – ні. Ось тут він знаходиться на шкалі хаос-порядок, а ось тут знаходиться на шкалі близькість та дистанція. Саме завдяки гумору він може регулювати ту дистанцію, яку вибудовує з іншими людьми. Ну, або я просто краще передам слово Роджеру, психотерапевту, хлопцю Фібі, який всіх бісив тим, що ставив їм діагнози. Не хотів би я бути при тому, як сміх ущухне. Що ти цим хотів сказати? Ти використовуєш гумор, щоб тримати людей на відстані. Чесне слово, я таке з живими людьми не роблю. Знайомими, друзями, тільки вам ось тут розповідаю і роблю розбори. Чендлеру страшно наблизитись, довіритись, бо ранили його не тільки в дитинстві батьки, він ще отримував також багато негативного різного досвіду. Слухай, Едріан, ти тільки не кажи про це Чендлеру. Я дуже радий, що ти врятував Роса від зворотного спалаху, але то могла бути й куля, і ти не намагався врятувати мене. Також та точка на шкалі означає, що Чендлер боїться близькості, зобов'язань, звісно, бути покинутим. Купити разом? Так? Думаєш, ми готові до такого кроку? Бо виникнуть певні зобов'язання. Ми з ним разом купили шезлонг. А потім він утік, оженився, і все пішло казна як. Бо зобов'язання вони можуть прив'язувати. І коли Чендлеру пропонують підвищення на роботі, то це для нього означає, що це вже більше зобов'язань, що це вже не такий тимчасовий варіант, тому він бере і звільняється. І каже, що хоче зробити мене головним інспектором. Поздоровляй. То я й звільнився. Ви всі тут знаєте, що б ви хотіли робити. У вас є цілі, є мрії, а в мене немає мрії. До речі, коли постійно порушують мої кордони, за мене вирішують, що я люблю, що я хочу, що я буду, то тоді в мене не випрацьовується ця навичка розуміння, що я зараз хочу. І тому я йду на роботу вводити цифри в комп'ютер, потім мене це задовбує, і я спонтанно звільняюсь, йду з роботи і не знаю, а чим я хочу займатися. Це дуже класно описаний наслідок порушення кордонів і коли за дитину постійно все обирають і не дають їй того простору. Повернемось до страху близькості. Звісно, найяскравіше він проявляється саме в стосунках з жінками. Забави, розмови, секс і ніякої відповідальності. Про це мріє кожен хлопець. Окрім гумору, він використовує різні способи, щоб дистанціюватись. І один з них – це деактивація потреби в близькості. Він починає вишукувати недоліки. 5 рис, які тобі в ній подобаються. Гарна усмішка, добре вдягається і голова. То як Джоан? Я з нею порвав. Чого? Зараз вгадаю, через її великі ніздрі. Величезні. Судячи за все, розмір для нього має значення. Цю його особливість деактивовувати близькість помічають і друзі. Назви хоч одну жінку, з якою ти порвав через поважну причину. Морін Расільо. Те, що вона любила китайські страви, не поважна причина. Концентруючись на недоліках, Чендлер викликає такий прилив відрази, і вже людина не так і подобається, і вже не треба з нею зближуватись. Я хочу зустрічатися з Джинджер, але так і тягне ляпнути. Привіт, ти ногу вдома не забула? А ще в неї в куточках очей туж скачалися в здорові чорні грудки. Або одразу обирає собі таких дівчат, які його точно розочарують, і не треба буде прив'язуватись, зближуватись, і оце все. Неочікувано, правда? Якщо ти знайомишся з дівчиною у клініці сну, то вона туди прийшла не на екскурсію. І в неї, скоріш за все, будуть якісь проблеми зі сном. Або ще можна закохатись в колегу. Вона не гарна, ясно? Вона дуже гарна. Немає значення, не вмочай своє перо в чорнило фірми. І інколи деактивувати близькість йому не завжди вдається. Ще кращий спосіб регулювати дистанцію – це заводити стосунки з вже одруженими людьми чи з тими, з ким мало шансів. Сам собі не вірю. Я зустрічаюся з жінкою, яка надумала розлучатися. Це Дженіс. І з нею в нього була максимальна кількість зближення і віддалення. С
секс отак одразу, це також один зі способів уникнути того моменту зближення, де ми підходимо один до одного, бачимо, обираємо, чи бути, чи ні. Легше одразу туди вскочити і вискочити. І в стосунки з Дженіс він наче кожен раз застрибує, несподівано для себе. Подзвони мені. А потім вистрибує і готовий віддалятись настільки далеко, наскільки це можливо. Наприклад, у Ємен. Чим більш серйозними стають стосунки, тим більше тих думок, переживань про ту невідворотність. Оце я обрав цю людину, вона така не ідеальна, не підходить по всім моїм параметрам. А може мені треба знайти те справжнє велике кохання, якого я ще не знаю. Зроблю велику фотографію, а мене пишу знову разом. Дженіс, це все. Тим більше тих думок, переживань про ту невідворотність. Оце я обрав цю людину, вона така не ідеальна, не підходить по всім моїм параметрам. І взагалі, чи знайду я колись ту саму? Що, як я ніколи нікого не знайду? Чи навіть гірше? Я її вже знаходив, але відштовхнув, бо вона вимовляє либонь. Набагато легше просто мріяти про якусь таку недосяжну, ідеальну жінку і ідеальні стосунки з нею. Сія, бувай. Те саме з ним відбувалось і перед весіллям, бо це для нього могло означати, що ти вже точно обираєш цю людину і 100% говориш про це всім, хто прийшов на весілля, закону і цій жінці. Все це, що я перелічувала раніше, ознаки того, що у Чендлера уникаючий тип прив'язаності. А саме тривожно уникаючи, де я не окей і інші люди не окей. Як це не страждати від страху і почуття меншовартості? Супер. Є ще один тип уникаючого типу прив'язаності – це уникаючий-відштовхуючий, де я окей і супер, а всі інші люди не окей. Такі надмірно незалежні люди, яким начебто не потрібні стосунки взагалі. Для прикладу, це Барні з «Як я зустрів вашу маму». Але зараз не про нього. Далі для зручності про Чендлера я буду говорити замість тривожно уникаючи, просто уникаючи. Людям з таким типом прив'язаності дуже непросто з сильними негативними емоціями. Ніколи хтось поруч їх проживає, ні собі вони не дозволяють до них торкатись. Ти не плакав, коли померла мама Бембі? Так, було дуже сумно, коли її перестали малювати. Вони рідко говорять про свої емоції, потреби, бо в них закарбувалось дитинство, що ну, якщо ніхто не може задовільнити мої потреби, не відгукується на мій плач, то який сенс далі про це просити? Пробувати, якщо це не працює. День батьків у першому класі. А це я з нашим сторожем Мартіном. А де твої батьки? Вони не схотіли приїхати. О, Чендлери, бідолашний. Невже сльози на очі не навернулись? Ні, я не плачу. Для мене це нормально. Також уникаючи сформоване таке переконання. По-справжньому я нікому не потрібен, і мені ніхто не потрібен. Окрім мене, ніхто про мене не подбає, і мені так навіть безпечніше, бо ніхто і шкоди мені не задасть. Такі люди всередині дуже хочуть близькості і любові. Але при тому, коли вона починає відбуватись і вони до цього наближуються, то дуже лякаються і відсторонюються. Бо це, згадуючи свій негативний досвід, може бути для них небезпечним. Друге побачення? Навряд. Вона начебто непогана дівчина, але взяла і приїхала аж сюди, щоб подивитися, чи в мене все нормально. Це вона така голодна? Коли дівчина відповіла йому взаємністю, вона вже йому не цікава. Бо він вважає, що прив'язаність – це слабкість. Але з такою ж уникаючою, як і він, включається ось ця його частина. Послухайте. Але є й другий. Він завжди все сприймає серцем і аж закипає. Він каже... Це дуже важко. Тікай, тікай. В різних стосунках у нас можуть включатись різні наші стратегії. Нагадую, у нас їх дві. Перша – це вимкнути емоційний жар, уникати, відсторонюватись, дистанціюватись. І друге – це, навпаки, увімкнути емоційний жар, перейматись, потребувати увагу і наближуватись. І в різних ситуаціях, в різних стосунках вони можуть проявлятись з різною інтенсивністю. Наприклад, дуже-дуже сильна дистанція, коли я відсторонююсь навіть від своїх почуттів. Або трохи менша дистанція, де я віджартовуюсь, переводжу тему, але залишаю з собою в контакті. Або така жага близькості, що людина дзвонить 10 разів на годину, щоб переконати, що ми з тобою ще в контакті. Або трохи менша інтенсивність, де людина говорить, що хоче бути поруч, але поважає автономію іншого. Тобто ми можемо мати різну точку на цій шкалі. От прямо зараз прислухайтесь до себе і визначте, де ви є. Постійні глядачі каналу вже могли зрозуміти, що це відео – продовження
циклу відео про стосунки, хоч оце попереднє і не набрало 50 тисяч, але сподіваюсь, ось це набере. Тому, якщо вам сподобалось, то ставте лайк. А ще краще діліться їм в соцмережах, щоб більше людей побачило, і тоді я зрозумію, що ця тема актуальна і треба знімати далі. Якщо ви ділитесь в інстаграмі, то відмічайте мене, бо завжди приємно бачити, що ви дивитесь і що вам цікаво. А ще в інстаграм у мене багато руни, тому підписуйтесь. Отже, Моніка слідує ідеалу, правилам і дуже хоче безпечних стосунків для себе. Чендлер також хоче стосунків, але одночасно з тим боїться їх. Я боюся серйозних стосунків. Хочу пройти на другий бік тунелю. І у них все вдається. Моніко, я думав, що для мене це буде неймовірно важко. Але побачив, як ти йдеш до вівтаря, і зрозумів, що все дуже просто. Разом вони починають рух в системі координат, але в якій саме точці опиниться їхня пара, будемо вже говорити у другому відео. Де ми будемо розбирати, чому ж вони не почали зустрічатись раніше, хоча було багато натяків, і чому вони свої стосунки приховували. А найголовніше, відповім на питання, чи можна змінити тип прив'язаності. І розкрию 7 секретів стосунків Чендлера та Моніки. Спойлер одного з них – це те, що вони вдвох кладаються в стосунки – кожен по-різному, і те, що вогнище кохання, вони обидва підтримують і докидають туди своїх палок. Бо вогонь кохання, якщо йому не приділяти увагу, просто так горіти не буде. І тут ми переходимо до тої пропозиції, про яку я вам говорила на початку нашого відео. Це збірка побачень для розвитку 4 типів близькості – фізичної, інтелектуальної, емоційної та близькості досвіду. 48 вправ та 50 питань для дослідження один одного. Вони розбиті по блокам. Ви можете обрати, що вам найбільш цікаво саме сьогодні, та клікнути на назву побачення, бо це інтерактивний файл. Ще нововведення в цьому році, що з'явився окремий фільтр «Близькість на відстані». Тобто там зібрані ті вправи, які ви можете виконувати по відеодзвінку, наприклад. Збірка допоможе внести різноманіття в ваші побачення, щоб вони не виглядали ось так. Ціна збірки для всіх – 500 гривень. Для спонсорів на рівні цінування ціна буде 400 гривень, на рівні самопізнання – 300 гривень, а на рівні розвиток в спільноті ця збірка достається вам безкоштовно. Якщо ви хочете її замовити, то напишіть моїй асистенці слово «збірка» ось по цьому посиланню, або всі її контакти я залишу в описі. Збірка побачень може бути класним подарунком для ваших стосунків до 14 лютого. А в мене є ще один для вас подарунок. Це квиток на концерт «Курганний агрегат», який відбудеться 26 лютого в Одесі. Я дуже спонтанно його купила, а потім зрозуміла, що в ці дати я буду на підвищеній кваліфікації у Львові, тому дарую вам його за донат. Це збір для 61-ї степової бригади на технічну розробку, яка буде знищувати ворожий реп. Виграти квиток можна буде за донат від 50 гривень. Переходьте за QR-кодом або посиланням в описі. Звіт буде на сторінці спільноти. Так як збір не мій, то тримайте при собі чек донату і напишіть тут в коментарях, що ви берете для себе з цього відео. З приміткою «Курган» чи «Агрегат», щоб я розуміла, що ви приймаєте участь в конкурсі. Я всі-всі-всі уважно коментарі прочитаю, я їх завжди читаю, а тут в мене ще й буде мета – обрати той, який мені сподобається найбільше. І я вам напишу. Отакі правила. Кожний день боротьба. Обіймаю. Думаю, ви помітили, з якою любов'ю я кажу про цей серіал, роблю цей розбір. Більше того, 30 грудня в мене був день народження, і я зробила собі таку невеличку вечірку в стилі друзів. У мене є книга рецептів по друзям, ви її могли бачити на задньому фоні. Готувала по ній багато прикольних страв, а друзі мені приготували ігри. Це запечена картопля Рейчел і дієтична кола. Це все, що вміє готувати Рейчел. Це муколадне печиво Моніки з серії, де вона мала з муколаду приготувати все. Це сандвіч Роса, ви спробуєте, це справді як сандвіч Роса. Це піца, як любить Джої. Це
речиво по секретному рецепту бабусі Фібі, якого ніде немає і ніколи не дістанеш. Це, я не знаю, як це на смак, я це готувала вперше. Це намазка з артишоків для Дженіс. В якійсь новорічній серії в першого сезону вона говорить, що заради цієї закуски вона не сідає на дієту і буде їсти це. Like Chandler, Chandler. Ага, не хочу, а ти як Теф. Окей, окей, флірт, тоді тут має бути Джої. Так. Просто понятно, це Рос. Виявляється, ти Фібі. Ну, Чендлер. Ти вже обрала його давно.